Пані Ніна мешкає у будинку поруч із будівлею Первомайського міськрайонного суду. Жінка говорить, вийшла на балкон та думала, що аркуші паперу летять з неба. І вдруг я на кухні. Раптом я побачила папірці, тисячі, і мені здалося, що це з неба падають ті папірці. Адже крутилось, крім зливи дощу, він стояв стіною. А потім вже, коли це все стихло, я побачила, все всіяно папірцями, всі дахи, дитячий майданчик, дорога. Трошки моторошно було, коли це відбувалось. Після зливи з даху будівлі воду зливали відрами. Сім чоловік я рахувала. Семеро людей, я порахувала. Відрами вичерпували з даху воду за стінку. Дуже довго це тривало, близько години десь. Десятки обліково-статистичних карток на адмінправопорушення різних років і досі літають у дворі за адресою Грушевського, 41. Яку ще документацію рознесло вітром, наразі невідомо. Втім, заступник голови Первомайського міськрайонного суду Володимир Закревський говорить, папери, які зберігались на горищі, мають цінність тільки як макулатура. Це адмінсправа, 8-й рік, зараз який 21-й, це її скільки? 13 років, це якийсь теж, це 7-й рік, тройка, теж якісь справи. Облікова статистична карточка. Значить, оці карточки залишилися, а самі справи, вже давно-давно знищені. Крім зірваного даху, залило 3 кабінети. Втім, на роботу суду це не вплинуло, говорить Володимир Закревський. Повитягували тумбочки, повитягували столи, 3 кабінети залитих, повитягували комп'ютери, десь розміщуємося, де можемо. Ремонт даху вже частково робили, 1,5 роки тому. Причина та сама – негода. Щоправда, тоді покрівлю не зривало. Коштувало це близько 400 тисяч гривень. Цього разу відновлювати дах буде підрядна організація. Завтра збір буде у нас. Завтра у нас будуть спільні збори. Будемо більш точно це все знати. Відновлювати він повинен, звичайно. Крім зірваного даху на півночі Миколаївщини, рятувальники 6-ї, 23-ї, 25-ї державних пожежно-рятувальних частин Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області тричі надавали допомогу. Співробітники ДСНС розпиляли та прибрали гілки дерев, які впали на автомобілі ВАЗ. Біля станції Кавуни Арбузинської територіальної громади Первомайського району та на вулиці Вознесенській у місті Первомайськ. Також звільнили від гілок проїжджу частину дороги на проспекті Незалежності у місті Южноукраїнськ. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.